Якщо в торгівельному центрі до легендарних гостей Конгресу було не прорватися крізь натовп, то на Озерній 9 з ними можна було і сфотографуватися просто неба, і навіть поспілкуватися. Про те, як відкрили новий боксерський зал у Києві, у сюжеті Уляни Шух. У Солом'янському районі столиці замість відомої місцевим наливайки відкрили дитячий боксерський зал «Чемпіон». І дійсно, концентрація чемпіонів на квадратний метр простору була неймовірною. Окрім всесвітньо відомих тренерів та президентів Федерації країн-членів WBC, на відкриття завітали чемпіон світу в напівлегкій вазі Шон Портер і легендарний Вінні Пацієнцо. Тут можна виховувати спортсменів будь-якого класу. Будь-хто може просто прийти у цей зал, один раз спробувати битися, і цей зал змусить його битися. Це хороше місце. Я сподіваюся, що чемпіони з'являться тут скоро. На честь відкриття залу відбувся міні-турнір серед дітей. Зірки світового боксу довели, що вміють не лише купатися у світлі софітів. Поряд з рингом вони перетворилися на звичайних зацікавлених глядачів. Екс-чемпіон світу Пацієнцо охоче роздавав автографи усім бажаючим, а Шон Портер взагалі протягся на підлозі для фото з малечею, чим неабияк надихнув підростаюче покоління. Мені дуже подобається, тому що вперше в Україну так багато знаменитості з цього світу приїздило, і саме в Київ, там, де я живу. І мені вдалося тут побуватися, навіть з деякими сфоткатися. У залі на згадку залишили боксерські рукавички з підписами відомих боксерів, а також дитячий пояс WBC, який був виготовлений саме для цієї події. Не обійшлося відкриття і без видатних діячів вітчизняного боксу. Представляете, и с ними поработали ведущие тренеры, и сфотографировались. Они увидели пояса, настоящие пояса чемпионов мира. Это просто должно зажечь. И здесь наши местные эти были с Украины, и Постов, Дзинзаруки, Сидоренко, и много наших доморощенных чемпионов мира, которые прославили нашу страну. Заняття з боксу для дітей будуть безкоштовними, тож розпочати свій чемпіонський шлях може кожен бажаючий.